Вітаю. Розпочну сьогодні свій огляд із надзвичайної події на Сумщині. Неподалік обласного центру у селищі Нижня Сироватка пролунав вибух. В повітря злетіла кукурудза. Десятки тонн зерна у буквальному сенсі засипали вулицю. Місцеві кажуть, все сталося близько 2 години ночі. Перелякались не на жарт. Спершу думали, що гупають якісь снаряди, а вже коли повиходили на двір, зрозуміли, що вибухнув елеватор. Тут дорожка. По цій дорожці ходить моя жена, ребенок, кожен день в садик. Якщо б случилось, я просто не знайшов би собі місця. Я не знав, що робити, якщо б ця біда случилась. Засипало, і вони б просто оказались в ловушці. Жителі села одразу викликали поліцію. Згодом з'ясувалося, що одна з ємностей розірвалась через перезавантаження зерна. Уламки від бетонних плит елеватора рознесло на десятки метрів навколо. Кукурудзяна хвиля дісталась навіть до парканів приватних ділянок. Мого друга розвалило забор. Просто непощадно це все так вийшло із-за похабства директорів, які не додержуються норм. Поліції вже розпочали перевірку. Сподіваюся, якщо виявлять ще якісь порушення, вчасно все це усунуть, щоб інші ємності також раптом не розірвало. А тепер хочу вкотре повернутися до теми таксі, які останнім часом все більше потрапляють в ДТП. І, як приклад, дві конкретні історії. Отже, Київ, вечір, перехрестя вулиць Льва Толстого та Саксаганського. Тут автомобіль з написом на дверцятах «Uber» зіштовхнувся з легковиком «Равон». Таксист запевняє, він їхав за правилами, головною дорогою. Він поворачував на Льва Толстого наліво, з третьої полоси. І ввалив мене, і поїхав наліво. Добре, що цього разу усе обійшлось без постраждалих. В машині таксі лише трохи зім'ятий бік, а у «Равона» відірваний бампер. Водії переймаються лише тим, хто буде ремонтувати залізо. Таксист сподівається, що збитки компенсовуватиме страховка водія «Равону», але сам водій «Равону» не квапиться погоджуватись із тим, що винний саме він. Я вже поворачував наліво, а він з крайньої лівої полоси мене обогнав, обогнав і, власне, мене зацепив. Ситуація спорна. Я вважаю, що камери не допоможуть нам в цьому питанні. А камери дійсно дуже допомагають. Можливо, кияни пам'ятають п'ятничну новину на вулиці Кіровоградській. Також машина з наліпкою «Uber», жовта «Шкода», потрапила у ДТП. Лоб у лоб врізалася в легковик «Ауді». Давайте пригадаємо, як це було. Їхав від проспекту Лобановського в лівому ряду, тому що правий ряд тут перекрит, бачите, ремонтні роботи. Тут різко навстречу вилетів таксі «Uber». Коли на місце події приїхала наша знімальна група, таксиста вже не було. Водій «Ауді» сказав, що поліцейські повезли його на експертизу. Мовляв, була підозра, що він нетверезий. Тому ми не почули його пояснень. Однак вже згодом родичі водія «Ауді» відшукали запис з камери відеоспостереження і надіслали його нам. Відео розвіює усі сумніви. Дивіться. Ось жовта «Шкода». Вона дійсно на зустрічній смузі. Водію «Ауді» через ремонт дороги діватись нікуди, тож стається потужний лобовий удар. Появился настолько внезапно, что, хотя я ехал там километров 40, может быть, медленно, я даже не успел среагировать, увидел только в цей момент удар. На жаль, в нашій країні слів постраждалого в аварії не завжди достатньо. Дуже часто винуватці знаходять підставних свідків і в результаті тих, хто їздить за правилами, роблять порушниками. Тому найкраща порада – мати відеореєстратор. Добре, що в цій історії ДТП зафіксувала камера спостереження. Техніку не проведеш, а от людину можна. Добре, що в нас, окрім камер, є й чотирилапі помічники. Здавалося б, собаки – такі наївні створіння, але інколи їх пошити в дурні неможливо. Дивіться, ось рейсовий автобус – Харків-Москва. Він зупинився на пропускному пункті Гоптівка на Харківщині. Прикордонники перевіряють пасажирів. Допомагає їм ось ця чорна вівчарка. Теоретично пакунок водія, але він запевняє, що взяв для когось передачу. Що ж такого протизаконного у цьому пакеті? Дитячі речі та суміш для харчування? Не зовсім. У коробках службовий собака винюхав наркотики. Хорошо, умница. Хорошо, дівчинка.
У пакунках з дитячим харчуванням знайшли майже 1,5 кілограми марихуани. Чи дійсно водій не знав, що бере від незнайомця наркотики, сподіваюсь, становить слідство, яке в усіх історіях буде професійним, щоб раптом через відсутність доказів не покарали ні в чому невинних людей. У свою чергу, хочу вірити, що усі порушники закону будуть покарані.